Вакцинація триває, її називають єдиним шансом зупинити пандемію корони, але коли в інших країнах кількість щеплених вимірюється мільйонами, в Україні їх трохи більше – 50 тисяч. Щеплення роблять вакциною AstraZeneca, яка виробляється на індійському заводі, однак наразі щонайменше 18 країн призупинили кампанію з імунізації цим препаратом. Все через пересторогу щодо утворення тромбів після щеплення. Наскільки безпечна індійська вакцина та чи є загроза зупинити щеплення в Україні. Про це говоритимемо сьогодні з провідною консультанткою Східного департаменту Національної служби здоров'я України Аллою Толчинською. Пані Алло, вітаю вас. І, власне, дякую, що завітали сьогодні на відкритий. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от ви самі вакцинувалися і чи плануєте? Я планую, обязательно планирую вакцинироваться, но я пока не вакцинировалась, потому что в первую очередь сейчас вакцинируются врачи. Врачи и воєнослужащі, які знаходяться на передовій. В українців є чимала недовіра до вакцини AstraZeneca. Розкажіть трошки про неї. Чи дійсно вона така небезпечна, чи це просто результат того, що люди не обізнані? Ну, у українців завжди є сумнення по поводу всіх вакцин. Наскільки я пам'ятаю, скільки не вакцинувались. Вакцини – це не так просто производити їх. То есть производство вакцин во всем мире, оно достаточно локально организовано, и немного совершенно заводов и производителей, которые делают вакцины. Завод в Индии, он достаточно современный и зарекомендовал себя очень хорошо во всех странах. Он производит разные вакцины, не только от коронавируса. Он производит вакцину от кори, от дифтерии, то есть от разных. И многие страны покупают эти вакцины. Вот эту вакцину, которую сейчас в Украине получили, ее купила Канада, Британия, то есть абсолютно повне довір'я к заводу, к производителю. В Україні загроза призупинення щеплення через те, що пересторога існує щодо утворення тромбів після цього. Якщо дивитися статистику, скільки умерло від коронавируса, скільки тромбозів було після самого заболівання, то ці цифри совершенно невозможно сравнивати. Хоча у кожної вакцини, у кожного медикаменту, у таблетки любої, навіть у вітамінів, добавки, вітаміни, все що угодно, які людина приймає внутрі, може бути алергічні реакції, може бути непереносимість якогось компонента, то ли вакцини, то ли лікарств. Тому такі випадки можуть бути від всього, не тільки від вакцини. Кому варто робити щеплення, кому ні, і як підготуватися до цього? Вакцинація рекомендована цією вакциною всім громадянам старше 18 років, і шанси не заболіти дуже високі. Вакцина ефективна, вакцину колять во багатьох країнах, разные вакцины, и поэтому все, кто хочет, это, конечно же, выбор индивидуальный каждого человека, но я думаю, что особенно людям старше 60 даже, вот 60-70 лет, это их шанс пожить еще. Сам главный санитарный лікар Украины Виктор Ляшко захворів на коронавирус после щеплення. Какие взагалі побічні эффекты могут виникнути после самого щеплення? Роль вакцины и вот ее миссия, да, выработать у человека антитела. То есть любая вакцина вызывает у человека не подобие заболевания, а хотя бы реакцию на эту вакцину. И когда у нас болит место инъекции, когда болит голова, может подняться температура, это хорошо. Потому что вы четко понимаете, что укололи вам не воду, а именно вакцину. И вы на нее отреагировали. И это хорошо. Организм опознал то, что ему ввели, выработал антитела, и когда в следующий раз к вам придет вирус настоящий, то организм этими антителами защитит вас от этого вируса, и вы не заболеете тяжелой формой. Поэтому вот такие реакции, которые могут быть после вакцинации, это нормально. Ну что ж, поняла. Дякую, что завітали на відкрите, и дякую за змістовну розмову. Спасибо за приглашение, и я желаю всем здоровья, и я очень хотела бы, чтобы мы все в ближайшее время вакцинировались. Нагадаю, що сьогодні гостем у студії була провідна консультантка Східного департаменту Національної служби здоров'я України Алла Толчинська. Говорили про безпеку індійської вакцини та чи є загроза зупинення щеплення в Україні.